США і Німеччина почали переговори щодо газопроводу «Північний потік-2». Ще за президентства Трампа Вашингтон погрожував санкціями проти компаній та приватних осіб, які беруть участь у путінському проєкті. Нині німецькі чиновники планують переконати адміністрацію Байдена відмовитися від санкцій. Німецькі міністри розглядають варіант, який дозволив би Німеччині перекривати «Північний потік-2», якщо Росія чинитиме тиск на Україну. Обговорюється також ідея, щоб Німеччина наклала так званий мораторій на введення трубопроводу в експлуатацію доти, поки Росія не звільнить Олексія Навального або не покращиться ситуація на Донбасі. Газогін «Північний потік-2» завершений більш ніж на 90%, залишилося прокласти понад 100 кілометрів. Будівництво відновилося 6 лютого, приблизно через рік після того, як воно зупинилося в умовах протидії адміністрації Трампа. Кремлівський проєкт всіляко підтримує Німеччина, але низка європейських країн, зокрема Балтійські та Польща, різко критикують позицію Берліна, мовляв, Москва шантажуватиме «Північним потоком» всю Європу і використає його як політичний зашморг.